Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова. І мій співрозмовник сьогодні військовий експерт Олександр Коваленко. Пане Олександре, мої щирі вітання вам. Вітаю. Якщо ви не проти, будемо розпочинати нашу розмову з інтерв'ю міністра оборони Ростема Умєрова. Він сказав про те, що Кремль планує великий наступ та хоче відкрити новий фронт на півночі. Говорить, що Російська Федерація має 500 тисяч своїх бійців, зокрема в Україні та біля її кордонів, та планує набрати ще 300 тисяч військових. При цьому міністр говорить, що лише половина обіцяних поставок озброєння надійшла вчасно. Пане Олександре, будь ласка, про який саме йде наступ мова? Так, як ви зрозуміли слова міністра оборони, скажіть, будь ласка, це наступ, який, зокрема, так росіяни планують на осінь. Як ви вважаєте, ось ці 300 тисяч, про які говорить міністр, ну тобто, чи вдасться росіянам знову ж таки до цього часу набрати? Треба буде подивитися, які вони мобілізаційні будуть для цього проводити заходи. Станом на сьогодні вони цієї кількості ніяк не зможуть набрати, тому що в них середній показник на місяць по мобілізації – це 30 тисяч. А ми бачимо, що кількість втрат, які несе російські окупаційні війська, вони тільки за травень вже перевищують ці 30 тисяч. Тобто в них їм недостатньо буде такого показнику, бо він навпаки буде не навіть в нуль компенсувати втрати, а в мінус. Відповідно, їм треба буде або починати часткову мобілізацію, як це було у 2022 році, або їм треба буде розгортати вже загальну відкриту мобілізацію без якихось там прихованих варіантів, гібридних сценаріїв. Або вони будуть все ж таки продовжувати приховану мобілізацію, але підвищувати саме цю межу їх мобілізаційних потреб до 40 тисяч, до 50 тисяч, але в такому разі ніякі 300 тисяч вони до осені не зможуть зібрати. Вони зможуть тільки компенсувати втрати в зоні бойових дій, частково накопичити там відповідно плюс 10-15, ну до 20% людського ресурсу від цих втрат. Тому 300 тисяч зібрати вони можуть тільки, якщо об'являть мобілізацію часткову або відкриту. І чекаємо цих подій, якщо вони відбудуться, то так, така можливість в них з'явиться. Хоча одна справа – це набрати 300 тисяч штушок, а зовсім інша справа – це ці 300 тисяч штушок чимось забезпечити. Росія зараз по всьому світу шукає зброю. Судан, наприклад, звернулася, закуповує техніку. В країнах не тільки Африки, в країнах Азії, Центральної Азії шукає, на Близькому Сході шукає, де б викупити ту зброю, яка ще залишилась в цих країнах від Радянського Союзу, або за 30 років, яку продавала цим країнам сама Росія. Тобто вона намагається шукати. Це від доброго життя, це від того, що в неї все за планом іде? Ні. В Росії дуже добре розуміють, що в них закінчуються ресурси, які переважно це ресурси, які залишились від радянських часів. З радянських часів це техніка і так далі. При цьому йдеться, коли я говорю, закінчуються ресурси, йдеться не просто про кількість, а йдеться ще про ремонтопридатність. Російський військово-промисловий комплекс, він на сьогодні існує не як велика виробнича база, а як велика ремонтна база. І тому вони можуть ремонтувати та відновлювати. Приблизно десь 90% техніки, яка відправляється в зону бойових дій, це та, що була знята з збереження, відновлена, відремонтована, трохи модернізована та відправлена в зону бойових дій. Отже, фактично зараз вони знаходяться на межі цього, скажімо так, відпрацьованого цього ресурсу, який залишився від Радянського Союзу. І тому вони займаються цими пошуками. Отже, те, що там вони зможуть зібрати, навіть якщо 300 тисяч, як вони це зробили свого часу у 2022 році, це ще не означає, що ці 300 тисяч будуть повноцінно боєздатними підрозділами. І вони зможуть щось продемонструвати більше, аніж такі собі м'ясні штурми. Але це мотивує нас також готувати план щодо відбиття таких м'ясних штурмів, тобто змінювати трохи, готуватися до такої ситуації та змінювати підхід до відбиття таких м'ясних атак. Олександре, а ось це турне Путіна, скажімо так, міжнародне, так, Китай, потім Білорусь, також він збирається, видимо, там, в Нічної Кореї, ну, тобто, мається на увазі, це якраз в плані озброєння, так, пошук зброї?
Безумовно, це також прагнення якось об'єднати навколо ці країни, які Росія вважає своїми союзниками. Хоча тут, звісно, ж велике питання, які можуть бути результати цих візитів. Бо, ну, наприклад, якщо велика така делегація відправилась в Китай і не підписала жодного суттєвого якогось масштабного документу офіційного. Неофіційно, можливо, щось і підписували, але для преси, для ЗМІ треба ж було надати там якийсь документ, там, якихось економічного формату, там, культурного хоча б, так, якесь спільне підприємство по виробництву кавоварок, щось таке для маси. Ні, цього не відбулося. Тобто Китай навіть в цьому не був зацікавлений, щоб якось цей візит Путіна представити в економічному форматі корисним. Цього не відбулося. Тому є сумніви, що в питаннях військово-технічної галузі могли відбутися якісь досить серйозні зрушення та щось таке цікаве. З Білорусі також змін якихось кардинальних після цього візиту. Ну, з Лукашенко він постійно зустрічається. Давайте так. З Лукашенко вони майже кожного кварталу, то й частіше зустрічаються. Це свого роду як, ну, зустрілися сусіди там по цих лікарні. Ось з палати номер 3 та з палати номер 5. От щось подібне відбулося. А якщо говорити з Північною Кореєю, а Північної Кореї тільки потрібна від Росії ресурси. Їм потрібні ресурси, їм потрібні якісь фінансові надходження, їм потрібні технології. І вони будуть їх отримувати і надавати свою зброю так само, як і надавали раніше. Хоча Північна Корея, вона також має не безмежний ресурс. А який вона має, а він обмежений не стільки їх військово-промисловим комплексом, скільки шизофренією Кім Чен Іна і його параною. Тобто він також вважає, що на нього всі готують напади з усіх сторін, і він зараз покаже, звідки саме. Але він повинен мати відповідну зброю для цього, він повинен бути готовий. Тобто в нього більш така параноя масштабна, і він все ж таки буде якусь частку зброї, більшу частку, залишати у себе, а Росії надавати те, що, ну, те, що мені не може, називаємо це так. А можете, будь ласка, пояснити ось саме різницю, якщо росіяни готують великий саме наступ, так, на осінь, мається на увазі, а те, що відбувається наразі, це просто наступ, чи яка різниця? Я не можу нічого говорити про великий наступ на осінь, якщо нічого не відбувається, що на це вказує. Давайте говорити так. От коли відбуваються події, які саме говорять про якісь наступальні дії, про них можна говорити, оцінюючи ресурс, засоби, сили, засоби і інше. Як можна про щось говорити, якщо його не існує? Ну, от про пустоту я не можу говорити, я можу говорити про наявність. Те, що наприкінці весни, початку літа, на другу половину 24-го року вони готували наступ, так, це про це говорилося. Вказувалось, де саме це буде відбуватися, оцінювалися можливості, кількість їх сил та засобів, які могли бути основні напрямки ударів. І зараз ми спостерігаємо, що саме так і відбувається. Про все інше, що гіпотетично, ми не можемо говорити, бо а що оцінювати? По чому оцінювати? Добре, де концентруються сили, де ці сили, який склад цих сил? Також в цьому інтерв'ю Рустем Міров говорить про те, що Україна отримає перші поставки винищувачів F-16 дуже скоро. Також відомо про те, що була заява від Міністерства закордонних справ Бельгії, і вони сказали, що ми також отримаємо перші літаки саме до кінця цього року. Але у них є там умова, так, ми можемо використовувати їх. Їх тільки по нашій території. А скажіть, будь ласка, ну, нас, ну, можете також знову ж таки пояснити, наскільки я розумію, ну, так, F-16 це, ну, просто літак, це платформа, але ж ракети, які ми запускаємо, зокрема, якщо брати ситуацію в Харкові, так, нам же потрібно, ну, якби збивати ось ці пускові установки, які ми обстрілюють, зокрема, Харків. Тоді, а як? Ну, тоді, чи допоможуть, знову ж таки, літаки ситуації у Харкові? Ну, по-перше, Бельгія не єдина країна, яка нам передає F-16. По-друге, в нас дуже швидко змінюється бачення війни та сприйняття війни на Заході.
щодо умов та обмежень, які має Україна з цього приводу. І третій дуже цікавий момент – F-16 бельгійські. Ну, тут таке. F-16 може знаходитись в повітряному просторі України, а не залітати в повітряний простір Російської Федерації. А от ракета ІМ-120 Амрам американського виробництва при отриманні відповідного дозволу від США може залітати в повітряний простір Російської Федерації і знищувати російський літак Су-34. Як варіант? Ні, ну це ж не F-16 бельгійський, хоча знову ж таки він не бельгійський, він все ж таки американський переважно, але він не залітав. Не використовувався в повітряному просторі Росії, ні. А от ракета, ну а до чого тут ракета? Ракета – це що, літак? Зрозуміло. Маємо такі новини, так? Президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Олаф Шольц заявили про те, що Україна може використовувати західну зброю для нападу на російські позиції в Росії, звідки атакують Україну. Макрон, зокрема, також говорив про те, що таких заборон ніколи не було і не буде, а Шольц додав, що попередня угода з Україною працює практично добре, і він сказав, що, знову ж таки, можемо використовувати за умови, що українці поважатимуть умови постачальників зброї. Пане Олександре, це вже про зняття обмежень. Що це змінить з вашої точки зору? Це поки що не конкретно про зняття, але наближення до самоприйняття такого рішення. На сьогодні нема жодної країни, яка офіційно, юридично підтвердила дозвіл використовувати свою зброю по території Російської Федерації. Є тільки розмови різних країн та представників МЗС, Міноборони, але не офіційно. Лідер, керівництво, голова країни, держави, який офіційно заявляє, ми надаємо Україні дозвіл використовувати нашу зброю по території Російської Федерації. Отже, знищуйте окупантів, Бог вам... Зрозумійте, у чому справа. Зараз багато в інформаційному просторі саме заяв, які підкреслюють це право. Але ще не дозвіл. У нас з'явилися дуже радісні такі оплески міністру оборони Швеції, хоча він просто прокоментував одному з видань, просто прокоментував наше право. Так, вони мають право. Представники Балтії, МЗС Литви також робили заяви, але і що далі? Там не було офіційної заяви. Так само і зараз ми чуємо про те, що Україні, навіть від Еммануеля Макрона, ми чуємо саме Україні треба надати дозвіл. Ми не чуємо, ми даємо дозвіл. Я, Еммануель Макрон, президент Франції, даю дозвіл українцям знищувати російські військові об'єкти на території Російської Федерації французькою зброєю. І скальп-ЕДЖІ полетів одразу в перший штаб. А це саме має бути ось так, ну такого роду заява, я перепрошую, так, я уточню. Саме так, а не це. Україна має повне моральне та юридичне право наносити удари по території Російської Федерації. Окей. І є інший момент. Момент, що, до речі, повернемось до Швеції, щоб якомога краще... Повернемось до Швеції, щоб умови краще підкреслити сам факт надання таких дозволів від інших країн. Ну, я вибачаюся, у мене тут ремонт на поверсі зверху. Добре. Отже, Швеція нібито надала нам такий дозвіл. Окей, уявимо, що повністю надала офіційно. Яку зброю цієї країни ми можемо використовувати по території Російської Федерації? Переважно це були танки, це були ББМ і так далі, це не цікаво. Це ближнього радіусу дії. Арчер, самохідна артилерійська установка Арчер, ось це найцікавіше, тому що вона має дальність пострілу 40-50 кілометрів. І ці 40-50 кілометрів достатньо, щоб мати перевагу в питаннях контрбатарейної боротьби по території Російської Федерації. Здавалося б, чудово. Але є нюанс. Високоточні далекобійні активно-реактивні снаряди, які долають ці 50 кілометрів, це ескалібур американського виробництва. Або французький бонус. Тандемні також боєприпаси високоточні. Отже,
На Арчер ми отримали дозвіл, а боєприпаси, які будемо використовувати, треба дозвіл від США та Франції. Тому для нас головне – це провести масштабну дипломатичну роботу, щоб отримати в першу чергу дозвіл не від Польщі, не від Литви, Латвії, Естонії, хоча їм також велике спасибі за те, що вони нас підтримують у цьому питанні, не від Греції, не від Північної Македонії, а саме від виробників та найбільших постачальників зброї та боєкомплекту, засобів ураження США, Велика Британія, Франція. Ну, з Францією, здавалося б, все більш-менш вже зрозуміло. З Великою Британією 50 на 50. США, ми зараз бачимо, які відбуваються баталії. Тому, коли ми отримуємо в першу чергу дозвіл від цих трьох країн, оце дійсно буде таким серйозним впливом на ситуацію для прийняття рішення іншими країнами. Не для Німеччини. Німеччина, мені здається, це буде така собі біла ворона. В принципі, ну, пацифізм. Що тут поробиш? Пацифізм є невід'ємною частиною їх внутрішньої та зовнішньої політики. Як би вони себе не ламали, але він залишається. Отже, цього нам буде достатньо. Але треба дочекатися. Олександр, якщо дозволите, я уточню. Скажіть, будь ласка, от, зокрема, Білий Дім, Держдеп, Пентагон, вони говорять про те, що вони виступають проти цього рішення. Якщо, зокрема, така є офіційна позиція, вони виступають проти. Знову ж таки, чи впливає ця позиція і на інших, так, наших партнерів? Чи може тоді це означати, що в результаті ми і не отримаємо так ось цього необхідного для нас рішення? І скажіть, будь ласка, коли Путін погрожує серйозними наслідками, ну, тобто він блефує, чи він тут дійсно з чимось може відповісти? Ну, які можуть бути серйозні наслідки від Росії? Ядерний удар, наприклад, тактична ядерна зброя, ну, вони тільки собі зроблять гірше. А інших якихось наслідків не може бути. Війна з НАТО? Ну, повертаємось до Судану. Вони там собі танки шукають. Дайте нам танків, нам не вистачає. А ще це третій рік війни з Україною. Їм ще треба фронт з НАТО? Ні. Отже, Росія зараз виснажена, вона зараз розуміє, яка в неї ситуація, вона не буде погіршувати її ще однією конфронтацією. Тут проблематика саме політичного рішення. Я не виключаю, що може Франція навіть надасть цей дозвіл першою, бо в цьому питанні Еммануель Макрон, він дуже активний, навіть в якихось моментах імпульсивний, я б сказав би так. Але це може нам зіграти саме на користь. Тому що на капіталістському холмі дебати намагаються повпливати на Білий Дім. Та навіть в Держдепі не є думка ця якась константою, що не можна. Ентоні Блінкен каже, можна, давайте, я не проти, вжарте їм там по Ростову чи по Воронежу, хоча по Воронежу вже вжарили двічі. І таким чином відбувається цей процес дискусії на офіційному рівні і досить активно. Я думаю, що в незалежності від цієї позиції, що там думає Остін, що там прийняття рішення буде саме під впливом суспільної думки. Так само, як республіканці дали задню в цьому році і надали зелене світло допомозі України. Це були політичні рішення, внутрішні. Вони тиснули на демократів не тому, що вони не хочуть допомагати Україні, там тільки декілька є шизанутих республіканців, там Мейджор і Тейлор Грін, наприклад, які саме проти допомоги Україні. Переважно вони всі за, і вони це підтримують. Але їм треба було тиснути демократів, щоб проштовхувати свою міграційну політику, яка дозволила б їм перемогти на виборах цього року. І потім, коли вони побачили, що електоральна думка, вона від них, вона зменшується, тому що сама тема непідтримки України, вона почала бути непопулярною. І вони одразу змінили свою позицію. Їх дозволило в першу чергу електоральні хвилі, коливання. Зараз відбувається, знову ж таки, дуже цікавий процес. Республіканці на вістрії саме цієї інформаційної хвилі надати Україні дозвіл на нанесення ударів по території Російської Федерації.
І вони знову тиснуть на кого? В першу чергу на демократа, президента Джозефа Байдена. І думка, що, і вони роблять цю думку популярною. Це, знову ж таки, електоральний вплив. Вплив загальної думки на те, що робить правильно та чи інша партія, що робить неправильно. І Джозеф Байден, щоб все ж таки утримати свій електорат, він змушений буде надати нам такий дозвіл. Можливо, не одразу, але все ж таки він до цього змушений буде прийти. Якщо ми отримаємо такий дозвіл, чи означає це, що ми маємо погоджувати всі удари, так, зокрема, з нашими партнерами? Ну, це вже буде обговорюватись після надання цього дозволу. В принципі, я думаю, що так, тому що в більшості випадків цілевказання також буде надаватися за рахунок розвідувальної інформації, яку ми будемо отримувати від наших партнерів. Особливо, якщо ми говоримо про нанесення ударів десь по тиловим в глибокому тилу. Олександр, якщо дозволите, ще одну тему хотіла б з вами обговорити, зокрема мобілізаційні заходи. От майор Збройних сил України Сергій Аліма, він розкритикував наразі ті методи, які застосовують ТЦК, і він каже, що насильно мобілізовані, коли потрапляють на фронт, вони відмовляються воювати. Крім того, говорить, що ТЦК почали використовувати, зокрема, практику, коли вони відправляють воєнкомів так до різних, так, зокрема, регіонів, так, і він каже про те, що військові вже бояться одягати форму і ходити, зокрема, по Києву через те, що їх всі сприймають за воєнкомів, так, і він говорить, що все це, ну, може призвести до складних наслідків, важких, зокрема, він згадав в Радії. Бо так ми пам'ятаємо 2014 рік, коли поліцейські зґвалтували дівчину, пам'ятаємо, чим все це закінчилося. І як ви вважаєте, ну, тобто, чи є вихід, зокрема, так, наразі з цієї ситуації, які, знову ж таки, все це може мати наслідки? От ваша позиція, будь ласка. ТЦК іноді дійсно, вони перевищують свої повноваження, м'яко кажучи. Я скажу одразу, є різні ситуації. Є різні ситуації, які виникають, і іноді не всі ті відео, які ми бачимо, там, де є досить жорсткі дії ТЦК, представників ТЦК, а вони спровоковані метою мобілізувати ту чи іншу людину. Іноді бувають і інші ситуації, навіть побутового характеру. Але переважно саме є і факти перевищення своїх повноважень. І це правда, людина, яка не мотивована, яку силоміць мобілізували, вона не буде воювати. А вона буде відмовлятися виконувати накази. І це не боєць. Тобто у той час, коли для нас дуже важлива якість та мотивованість, для ТЦК важлива кількість. Тобто поставити там плюсик, галочку і так далі. Є і інший фактор. І є інший негативний фактор. Такі дії іноді спрямовані тим, що воєнкоми, вони на цьому заробляють. Людину примусово мобілізували, ну, заплати воєнкому, щоб він тебе відпустив. От така справа. І це правда. І ми бачили ці скандали. Вони неодноразово виникали. Тому тут, на жаль, є дві сторони медалі. Інший момент – це те, що ці дії використовує ворог для того, щоб максимально дискредитувати не стільки дії ТЦК, скільки загально Збройні Сили України. От у тому також є і проблема. Вони максимально дискредитують військового. В 2022 році найвищий рівень довіри був до військових. В 2023-му він також тримався на достатньо високому рівні. В 2024-му через масштабну інформаційно-психологічну спецоперацію з боку російських окупантів, масштабну пропагандистську роботу серед так званих лідерів суспільної думки, які свою думку висловлюють на російські гроші, особливо коли вони знаходяться десь там за кордоном, вони через ці дії ТЦК максимально змогли дискредитувати в очах деяких громадян саме військовослужбовців. І це факт. Це дійсно так. Це відбувається. Тому, на жаль, ці процеси, вони негативно впливають, це правда, негативно впливають на інформаційний фон і на, в принципі, події щодо мобілізації, щодо закону по мобілізації,
негативно сприймаються будь-які дії влади, які спрямовані на заохочування людей йти до армії. А це повинно бути, тому що хто буде воювати? Це дивно, коли дійсно стає популярним ось цей тренд ухилянт. Навіть деякі дебіли, вони хизуються тим, що вони ухилянти, наліплюють там наліпки собі на автомобілі та роз'їжджають. Як це сталося, дуже цікаво. І чому до цього не якось це, ну скажімо, ну, приймаються відповідні заходи, щоб це нівелювати? На жаль, ця тенденція, вона не врегульована взагалі на законодавчому рівні, на інших рівнях. Російські інформаційно-психологічні спецоперації, вони отримують підсилення, продовжують. Росія побачила в цьому перспективу, вона буде тільки підсилювати ці ІПСО. І тут або треба, щоб змінилась поведінка самих ТЦК, в принципі, щоб не було, щоб не надавалося ось якихось привідів для таких дискредитацій взагалі по всій країні, не окремо взяті якісь регіони, не окремо взяті якісь міста, або дійсно кампанія по дискредитації Збройних сил України таким чином буде тільки загострюватись і збільшувати масштаби. На жаль, Олександре, добре, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам завжди за всі ваші цікаві відповіді. І дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Це надзвичайно цінно. Велика вам подяка. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз їм дякую за увагу і зустрінемось у наступних ефірах. Олександре, щиро дякую і обов'язково будемо чекати у нас у гостях.